Доброго ранку, шановні друзі. Продовжуємо наш ранковий ефір. Це програма «Ранок на Алтаві». Від музичних, скажімо так, новин, подій переходимо до більш серйозної теми. Ну, взагалі-то зараз найобговорюваніша тема останніх, там, мабуть, таки, не знаю, місяців. Та взагалі, вже, та взагалі це розпочалося вже давно. Давно вже кілька років, як то кажуть, за теми. Нарешті це сталося. У Полтаві було відкрито пам'ятник Іванові Мазепі, але все одно обговорення неоднозначності його постаті. Зокрема, і з одного боку, з іншого боку, боротьба з міфами, які нав'язує нам російська пропаганда, вона триває, і, звісно ж, нам потрібно знати правду. І дуже добре, що ця правда відкривається за допомогою, зокрема, літературних творів. Сьогодні у Полтаві відбудеться презентація історичного роману «1709». Про цей роман, про взагалі про Захід, ми поговоримо з організатором і упорядником книги, автором передмови до книги «1709» Миколою Кульчинським, головою Полтавського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта». Доброго ранку. Доброго ранку. Надзвичайно приємно вас вітати в нашій студії, тим більше, знову ж таки, з такою подією. По-перше, давайте поговоримо саме про книгу «1709», тим більше, що автором цієї книги є письменник зараз з прізвищем Полтава, це Леонід найголовніше. Полтава. Да, Леонід Полтава. Творчість цього письменника є, можна сказати, мало відомою для усіх звичайно. Полтавців, для українців. Розкажіть нам, будь ласка, звичайно. Про нього трішечки. Леонід Полтава – це геонім, це він засвідчує приналежність і любов Леоніда Полтави до своєї малої батьківщини. Він вважав себе полтавцем, хоча народився у Вовківцях, це Роменський, тоді казали, повіт, зараз район Сумської області. Але ж тоді ще Так, це все належало до Полтавщини і до губернії Полтавської, і це взагалі етнічна Полтавщина, тому що я мандрував на байдарках від Охтирки по Ворсклі, абсолютно ж видно, що це Полтавщина по мові, по типажах, по всьому. Так воно і було. Отже ж, він там народився символічно дуже, 24 серпня, довгий час, 21-го року. Довгий час вважалося, що він нащадок шведського воїна, який залишився в Україні, і батько його вважався, що батько його Едвард Єнсен, лікар-хірург. Насправді це було не так, це була легенда. Він був Леонід, і вважалося, що його прізвище, ім'я Леонард Єнсен. Насправді це все не так, це була його легенда, тому що він був членом Оунівського націоналістичного підпілля на Сумщині. А ви знаєте, що радянські людолови вишукували скрізь і по всіх світах українських патріотів, і тим більше активних, чи то в творчості, чи то в науці, чи то в політиці. Так що довгий час ця легенда побутувала і вважалася правдивою. І не так давно вже було зрозуміло, що це стало зрозуміло, що це Леонід Пархомович. Не дожив Леонід Полтава до незалежності, якої він очікував, з неймовірною впевненістю. Просто я дивуюся, ми ж видаємо вже другу його книжку. І перша книжка була «Неїда Модерна», от, і там він пише, висловлює таку впевненість, що Україна буде незалежна, що просто диво дається, бо він жив у час вбивства українського народу. Він писав цю «Неїду Модерну», це 32-й, написав він її пізніше, але події розвивалися у 32-33 році, це як за висловом Довженка «Час вбивства українського народу». Але він був переконаний, що ця незалежність буде. Не дожив він до незалежності один рік. Помер один рік до 70-річчя, якраз до незалежності. В 90-му році помер. Був дуже на еміграції, був відомий дуже письменник. Вперше я його зустрів, прізвище зустрів у покійного Петра Ротача, у його книжці «Росіяні по світах, по чужинах». Здається так, «Росіяні по чужинах» чи «По світах», не пам'ятаю. Там згадувалося двоє Леонідів – Леонід Лиман і Леонід Полтава. От вже вони мене зацікавили, я почав за цими стежити. Виявляється, що я сам того не знаю, що одним з цих Леонідів, який теж з Полтавщини, блискучий, неймовірний, прекрасний поет, я переписувався, не розуміючи навіть, хто він і що він. І він в жодному листі переписувався довго.
Він сам мене знайшов, посилав в 89-й рік, 90-91-й. Ми жили дуже бідно, бо я кинув роботу, пішов головою клубу товариства української мови. Тобто, що заробиш, то й буде, так би мовити. А як нічого не зробиш, то нічого не буде. То він якимось чином це все розвідав, посилав нам посилки. Я навіть не підозрюю, хто він такий. Аж потім я прочитав у Шевельова про цих двох леонідів. Вони обоє, і Леонід Полтава, і Леонід Лиман, до речі, сьогодні в Полтаві є їхні вулиці. Так, до речі. Вулиця Ернста Тельмана, тепер буде вулиця Леоніда Полтава, вірного сина видатного письменника в Україні, вірного сина українського народу. Так от, ці двоє леонідів, вони спричинилися до повстання Муру, мистецького українського руху, організації українських митців на еміграції. А яким чином спричинилися? В Плявині це, він був остерарбейтером, як остерарбейтер попав в Німеччину, далі він тікав, після того попав в Поздамську тюрму. В Поздамській тюрмі після цього вийшов його, після перебування в Поздамській тюрмі, описуючи ці враження, він написав блискучу збірку, вона видана в 46-му році «За мурами Берліну». От. Але Плявин, містечко в Німеччині, воно мало відійти до радянської зони. І там була друкарня з українським шрифтом. І тут Леонід Полтава прибігає до Шевельова і каже, бігом організовуйте спілку письменників. А той питає, в чому справа? Ну, справа в тому, що ми можемо цей шрифт вивезти, але треба, щоб була якась організація, щоб саме воно йшло на спілку письменників. Бо взагалі шрифти ці належали журналу «Довкілля», редактором якого був Довгаль. Ну, це теж помітна постать в українській еміграції. І він більше був журналіст, ніж письменник. А Полтава був письменником від Бога. Його першу збірку, оцю, яку я згадав, «За Берліном море», дуже відзначав Леонід Босенц, блискучий український поет, це поет працької школи. От, він говорив про неймовірну єдність форми і змісту. Відчувається, що це прийшла в поезію, в українську літературу, справжній талант великий. Отже ж, вони, тоді Шевельов був там, приїхав до нього з Бог на яких світів, Косач Юрко, це небіж Лесі Українки, був Олег Самчук у нього, були ще українські письменники, був Іван Майстренко, до речі, наш полтавець, хоч і не письменник, але написав дуже рідкісні і глибокі спогади про лівий рух на Полтавщині, самостійницький лівий рух, тобто про українських есерів, соціал-демократів. І навіть у українських комуністів, вони тоді називались УКПісти, Українська комуністична партія. Так, ну, і вони от вирішили там, розпланували, створили цей мур, який досягнув, дав можливість об'єднатися творчим і науковим силам на міграції і досягнув великих успіхів. Головою муру став Влас Самчук, а взагалі всю роботу, великий письменник, а всю роботу тягнув Юрій Шевельов. Блискуча постать в українській науці і культурі. Так от, ці двоє леоніди десь знайшли машину. Вже радянські війська, американці вже вийшли з цієї зони, радянські війська ще не зійшли, але НКВД вже було, воно йшло завжди попереду. Вони з-під носу НКВД вивозять ці шрифти, привозять їх в Равенсбург, засновують друкарню, і таким чином українські письменники мали де друкуватися. Так що це далеко не перебутні постаті. Це я прочитав у Шевельова. І він відмічає, що постать Леоніда Лимана була трошки флегматична, а Леонід Полтава був такий, що всіх навколо себе піднімав, заводив, як кажуть, був таким модератором, двигном. То, отже ж, варто його знати. Ми видали його першу книжку «Енеїда Модерна». Я вже про неї тільки що сказав. А роман «1709» вийшов у 58-му році. До цього він вже видав ряд блискучих творів. Він опанував різні жанри, починаючи поезію, ліроепічну поеми. Декілька поем вже написав, таких як «Смерть», «Вічність», «Остання граната». Це ще перед «Енеїдою». А успіх «Енеїди» спричинив до того, що він в 60-ті роки повернувся знов до написання великих епічних творів. І, зокрема поеми, присвячена патріарху Йосипу Сліпому,
Зараз, може, пізніше я згадаю, як ця поема називається, але важливо тут відмітити, що Леонід Полтава, він православний був, з Слобожанщини, і він присвячує свій твір Райдуга, називається поема, велика поема, присвячує свій твір Йосипу Сліпому, мученикому за церкву греко-католицьку і за Україну. Тобто в нього не було цієї міжконфесійної якоїсь непорозумінь, бо знав, бо на першому місці для нього завжди була Україна. Так, ось. Перейдемо, давайте детальніше. Детальніше, так. Про книжку, так? Так, до роману 1709. Взагалі, отже, ви досліджували питання, звідки у Леоніда Полтави от саме зацікавлення з'явилося постати Івана Мазепи? Ну, він був взагалі державник, поет, письменник, драматург, дитячий письменник. Писав він, я не встиг сказати, докажу вже, і опери для, лібретто для опери дорослих, і лібретто для дитячих опер, яким так не вистачає сьогодні нашим дітям. Скажімо, він написав лібретто до Анни Ярославни, дочки князя Ярослава, це опера українська, не пам'ятаю вже, хто написав музику, і ряд дитячих лібретто до Лис Микита, багато інших. Отже, то він не міг оминути цієї болісної теми, бо 709 рік – це був рік нашої великої катастрофи. Звичайно, не міг. Тим більше, що вже він писав прозу, вже вийшло ряд його оповідань, драма вийшла, «Чому дуби шелестять», десь, здається, так точна назва. Він вже був відомий письменник, він вже опанував майже всі літературні форми. І це роман. Він мав, це 58-й рік, він мав великий успіх. Він, цей роман руйнує чи не один із таких найбільш сильних міфів Російської імперії про те, що повстання не було підтримано народом українським. Насправді, зрозуміло, що цю пам'ять про підтримку гетьмана Мазепи просто царська історіографія, царська пропаганда, наука імперіалістична, взагалі вся історична наука російська, вона так і не вирвалася із лабет заангажованості, імперської заангажованості. Рідко появляються які дослідники, які цю сторінку описують об'єктивно. Ну, зокрема, Тетяна Яковлєва, дві речі, які вона написала, це оточення, не оточення, а час руїни і гетьман Іван Мазепа. Здається, перша праця. Обидва в мене стоять, то якось, може, неправильно сказав назву. Але щодо руїни, то точно. Це друга книжка, яку вона робить колосально інтуїтивні відкриття, які підтверджуються дійсністю. Так само і Полтава. Він відчув, він же на собі пережив, як вміє пропаганда перебріхувати, переінакшувати, зміщувати площини будь-якого явища. Він жив до 40-го року в Україні, поки не був вивезений в Німеччину. Він знав всю цю диявольську схему знищення історичної пам'яті, мови, культури, знищення людей, особистостей. І те саме, це не нове в більшовиків, те саме робили і за часів російського самодержавства. Отже, була затерта сама пам'ять про підтримку і так мовити, зачищена сама пам'ять про підтримку гетьмана українським суспільством. Так от в цій книзі, очевидно, це правда, вона художня правда, якій дуже довіряєш. Вона написана правдиво і точно. Тут прості дуже, він написав це дуже гарною мовою, але написав якось дуже просто. Те, лягає роман на серце. Звичайні родини, там Гармашів, йдеться селянська родина Гармашів, поруч живуть друзі сина Гармаша, Осипа, Сидір Вовк, запорожець, син старого запорожця. Вони між собою дружать, відбувається їхнє становлення. Один іде зразу до гетьмана Мазепи, другий іде трошки пізніше, бо дуже хотів працювати на землі. Такі жіночі образи дуже симпатичні. І мені навіть нагадує, якоюсь мірою ця милашка, вдова, яка страшенно закохалася, як я кажу, Осип, Остап, буває таким, закохалася в Остапа і зробила гріх, великий гріх, не знаючи сама, що вона його робить, вона донос на нього відвезла у Суми тоді, там, московському начальнику якомусь, бо її попросив про це писар Свербивуз.
І за цей гріх вона карається. Це мені трошки нагадується, внутрішньо карається. Нагадує Шевченка, коли Петрові Першому дівчина повні відра води в містерії Великий Льох перед Петром Першим пронесла відро з водою, що означало щастя. Розумієте, вона цього всього не знала, що вона робить це великий гріх, але вона до сих пір карається і не може попасти ні в рай, ні ну, так, в Шевченка. Отже ж, Роман переконує. Далі ми тут дали до цього роману ще післямову. З великого і гарного дослідження, вважаю, глибокого дослідження, відомого українського письменника, культуролога, філософа Валерія Шевчука. Я думаю, він на нас не буде ображатися, бо, на жаль, телефонів я його не зміг знайти, щоб спитати дозволу, і на свій страх і ризик письменник може образитися, але все-таки це ж є і розповсюдження його творчості. Ну, так. Ну і обкладинка. Оце портрет, я хочу, щоб побачили, да. Мій улюблений портрет гетьмана Мазепи. Один із багатьох. Тому що, тому що іконографія його дуже велика. Надзвичайно. Ніхто не знає, і є і за, і проти тих чи інших портретів, який він саме був, ніхто не знає. Але цей портрет, це гравюра шведська, 18 століття. І такий самий схожий, дуже схожий портрет, коли готувався пам'ятник, коли архітектор працював над, скульптор працював над пам'ятником, то я йому приніс ще портрет Мазепи, який колишній президент Ющенко знайшов на, як він каже, на Блошиному ринкові, на деталі іконостасу. І от Микола Білик, цей портрет, той з іконостасу, там теж людина старша, яка пережила все, пройшла всі кола пекла людського життя і залишилась сильною і мужньою, і чесною, і чистою. От таке, таке враження. І тут Микола Білик раз з цього портрету, ну в нього там десь 17 портретів було, але я бачу, що по самому пам'ятнику, що цей портрет і той, що я дав йому від Ющенка, найбільше втілений в образі. А цей портрет мені ще й дорогий тим, що в мене була така історія, коли десь, мабуть, в 74-му році чи 75-му, не пам'ятаю, 75-му, здається, КГБ приїхало до мене вночі з обшуком в годину ночі, то я інтуїтивно відчув, що це КГБ, це була година ночі, і встиг цей портрет, листівка в мене була з тим портретом, якою я дуже дорожив. І я його всунув, ми жили на квартирі, там я його всунув так звану прихожу, не знаю, як по-українському сказати, чи є таке слово прихожа, передпокій, швидше все. Він був оздоблений, стіна була оздоблена такими квадратами дерев'яними, блискучими. Це не наша квартира, ми там знімали квартиру. І там була вона так наглухо до стіни прикручена. І я, оце якась там була щілина, я всунув оцей портрет. Там він знаходиться і досі. Так що оце визволити на волю цей портрет гетьмана, я вирішив у цій книжці. Бо він потім появився в інтернеті, скрізь, як уже Україна стала. Оце такі невеличкі історії. Ну, я можу зачитати вам, якщо в нас є час, чи вже немає. Взагалі, хотілося б коротко резюмувати нашу розмову. Взагалі, основна мета вас, як упорядника цієї книги. Ви ж автор передмови, зокрема. Так, я автор передмови. Згадати. Це висвітлення постаті, правильно, Івана Мазепи? Головна мета – продовжити і далі протистояти. Ну, ви пам'ятаєте, завжди в річницю Полтавської битви Народний рух України, Просвіта, як я ще головував в Народному руці, завжди проводила якісь акції, щоб розвінчати оці всі імперські міфи, які тут в Полтаві насаджували дуже сильно і послідовно, бо це був форпост подальшої русифікації, подальшої внутрішньої культурної і духовної окупації України. Отже ж, всі ці заходи, в тому числі і фестиваль Мазепа-Фест, в тому числі встановлення Христа українським козакам на бульварі Панянському, різні вечори ми проводили. Це все було розвінчання цих міфів. Воно увінчалося встановленням пам'ятника Мазепі. Але і далі, щоб продовжити цю працю, ми видали цю книжку. Вона видавалася в час встановлення пам'ятника. Знаєте, він встановився, в цей час довго він стояв десь тиждень в покривалах, і ми спішили дуже видати цю книжку з тим, щоб вже біля пам'ятника знали, що буде багато людей, її там розповсюдити. Ну, багатенько розповсюдили, але дощ завадив, не всі. А зараз прийшов час презентації. Вона відбудеться сьогодні, як ви сказали, о 12 годині в бібліотеці для юнацтва. Це напроти першої лікарні, так?
От. Оце мета головна. Далі подати правдиву картину життя, бо тут Полтава вгадав, інтуїтивно вгадав, переживши те саме, той самий терор, сталінський вже терор, в 30-х роках, кінця 20-х, 30-х роках, він вгадав всю ту атмосферу, яка була в той час. А терор був жахливий, просто жахливий. Україна такого ще не знала. Коли в Батурині розпинали, вигубили всіх до... від маленького до великого. Козаків і старшини розпинали на хрестах, і на хрестах ставили хрести на плоти і посилали на пострах всієї України по сейму. Те саме робили в Лебедині, те саме робили в Громнах. Зрозуміло, що цей жах охопив Україну. І наша мета от саме в цьому. Показати цей роман як на диво. Ну, скажімо, теж Богдан Лепкий теж писав про Мазепу. Але це три великих, то ми, як ми їх своїми нещасними зусиллями можемо перевидати, чи, і хто їх буде читати. Зараз вже, ну, про те, що Богдан Лепкий – великий письменник. Зараз вже всі хочуть все швидко робити. Через це оцей роман, він дуже гарно і легко читається, і переконує. От, а в мене запитання, в бібліотечних фондах уж ця книга з'явиться? Ну, ми подаруємо, ще ми на всі полтавські бібліотеки. Я відправив, у мене є, знаєте, колись Драгоманов їхав в еміграцію в Швейцарію, так? Коли вже не сила було в царській Росії, українське слово було наглухо заблоковане. Він від старої громади виїхав в еміграцію. І там почав видавати різні видання, газету. Так він проїжджав через Хуст, це Закарпаття, і сказав, що він присвятить до кінця свого життя, буде дбати про цей занедбаний український край, бо там стільки всяких різних влад було, що люди вже й не знали, хто вони такі. А він сидів там по монастирях, читав давні рукописи і бачив давню історію цього краю. Отак само і в мене зв'язки певні є через Василя Петьовку, народного депутата. Я, так мовити, не дивлюся, в кого які погляди, а намагаюся робити свою справу. Через те я наше видання завжди відсилаю туди в Мукачів, на всі шкільні бібліотеки. Що вони там, помічники Петьовки, роблять? Я 100 штук відіслав також у Київську область, там у мене теж є помічники, фонд «Велика родина». Це все колишні політичні зв'язки. Ми, може, в чомусь зараз розходимося чи не розходимося, але це не торкається до моєї культурної справи, мене не хвилює, хто що думає, ну, зрозуміло, хто так, який головне, так. І, як правило, я відсилаю на фронт. От всі наші видання, це 7-е видання, бачите, отут написано «Полтавське обласне об'єднання, просвітницька книгозбірня, книга номер 7». От кожну книгу з цієї просвітницької бібліотеки я висилаю на фронт. Оця книжка мені переказували наші воїни, бійці, і ті, хто туди возив, а возив і отець Владика, і ряд волонтерів, Владика Федір. Отже ж, ця книжка у воїнів мала великий успіх. Енеїда модерна. Вона з гумором написана, і мені казала Тетяна, вони так регочуть. Також ми і цю книжку дамо на бібліотеки Полтави, не області. Хоча я відправив 30 штук в Кременчук на шкільні бібліотеки. Вже Марія, там голова просвіти, вже вона в деякі школи поодвозила. От, і так само я відправлю частину тиражу на фронт. А то все, я надіюся, в мене була розмова з головою адміністрації про те, що обласне управління освіти закупить для шкіл цю книжку. Не знаю, чи це вдасться чи ні, але буду старатися. Так, отож... Головне, щоб був доступ. Да, як мінімум, варто розпочати. Ну, бібліотеки я полтавські всі віддам. 30 штук – це 100%. Як мінімум. Шановні друзі, ще раз нагадаємо, матимете доступ, можливість, відповідно, така, як зараз модно говорити, піар-акція, да, відбулася. Читати модно, і тим більше читати історичні твори, які, знову ж таки, нівелюють різноманітні побрехеньки, зокрема, ворожої нам держави. Так, роман «1709» Леоніда Полтави, так, своєрідний літературний пам'ятник Іванові Мазепі, можна говорити так, якщо дійсно хочете розібратися в цій суперечливій постаті, радимо почитати. Так, Леонід Полтава, 1709, саме презентація цієї книги відбудеться у Полтаві сьогодні в бібліотеці імені Гончара. О 12-й годині, ну а так, знову ж таки, нагадаємо, шукайте в бібліотеках Полтави та області. Дякуємо вам. Я дякую вам за запрошення і за допомогу. В нашій студії був Микола Кульчинський, голова Полтавського обласного об'єднання Всеукраїнського товариства «Просвіта», упорядник і автор передмови до книги «1709».